Збір ранніх зернових культур завершили на півдні Хмельниччини, в Кам'янець-Подільському районі. Цього року жнива через теплу погоду навесні розпочали на 2 тижні раніше, розповідає голова Всеукраїнської аграрної ради в Хмельницькій області Ігор Гай. З його слів, в цьому році на врожайність вплинули погодні умови. І не було дощу, тобто от від слова зовсім. Перший, ну, той дощ, який випав в травні, це було 30 травня, а це було критично для, зокрема, пшениці. Ну, можливо, трошки вплинуло воно і на ріпак, але менше, тому що в нього коренева система глибша, і він ще вспів взяти вологи, той, яка була в квітні, в березні. Ці погодні кліматичні умови не сильно сприяли великому валу, великої урожайності, яка була в минулому році, де ми збирали. І 9 тонн пшениці було, і 10 тонн було, да, його рік був у нас по 4 тонни, 4,5. Цього року не можна похизуватися такими врожаями. Одна з проблем в сільському господарстві Хмельниччини під час повномасштабної війни – кадровий голод, каже Ігор Гай. Ми живемо вже в цьому більше 2 років, і це вже третя жнива. Період повномасштабної війни, вони вже, ну, людині властиво звикати до всього, да? Але важко змиритися з тим, що і хлопців забирають, і дуже сьогодні це велика проблема наряду з відсутністю електроенергії і взагалі проблемами такими, які в нас є загальнополітичними, то відсутність кваліфікованих кадрів, вона здається в знаки. Наразі на Хмельниччині триває активна фаза жнив, розповідає начальник обласного управління агропромислового розвитку Олег Омелянюк. За його словами, станом на цей час по області намолотили 500 тисяч тонн збіжжя із середньою врожайністю 64 центнери з гектара, що вдвічі більше, ніж в інших регіонах України. На сьогодні завершено збір раннього ячменю з площі 15 тисяч гектарів, намолочено 100 тисяч при урожайності 65 центнерів з гектар. Завершується обмолот гороху з площі 2,5 тисячі гектарів, намолочено 4,5 тисячі при урожайності 25,1 центнера з гектара. В активну фазу вступив збір озимої пшениці, як я вже говорив, з 200 тисяч гектарів обмолотили 50 тисяч центнерів, намолотили біля 300 тисяч тонн при урожайності 67 центнерів з гектара. Також продовжується обмолот озимого ріпаку. З площі 92 тисячі гектарів обмолочено майже 86%. Чиновник говорить, жнива на Хмельниччині триватимуть ще приблизно 2 тижні. Загалом по області планують зібрати 1,5 мільйона тонн збіжжя, як і в минулий та позаминулі роки. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.